Виглядає як звичайне шикування бригади на плацу. Командир викликає Ірину до себе, нібито для нагородження. Солдат Данілова! До мене! Жінка ні про що не здогадується. Командир відходить вбік і на плац з букетом квітів виходить Василь. Ось цей хвилюючий момент. Ти згідно вийти за мене? Відповідь військової розчули не всі. Я все-таки не чув ваших слів. Я сказала «да». Ще раз. «Да». Ще раз. «Да». У військовій частині не раз прозвучить, що схід та захід разом. Ірина з Луганщини, Василь родом з Івано-Франківської області. Йому 44 роки, їй 47. Познайомилась пара тут, у військовій частині в Тернополі. До освідчення зустрічались 2 тижні. Чоловік перед сьогоднішньою подією помітно нервував і розповідав нам, чим Ірина його підкорила. Очі, голос і сама кохана сподобалась. Я не можу це об'яснити. Це кохання. Вже після освідчення Ірина ділиться своїми емоціями. Жінка каже, ні про що не здогадувалась і була здивована, коли командир її покликав. Тоді аж ніяк не думала, що причина така. Так, про все угодно, тільки не про це, звісно. Це було страшно, звісно. Думаю, за що я вроді нічого поганого не зробила. Не лише військова служба об'єднує пару. Ірина – кухар у війську, Василь працював кухарем до служби, а зараз – командир взводу. Також брав участь в антитерористичній операції. Отримав державну нагороду від президента України як учасник бойових дій. Василь нещодавно повернувся з зони операції об'єднаних сил – з Луганщини. Ірина ж до служби працювала оператором на пошті. Нещодавно приїхала з навчального центру. З молоду хотілося бути воєнним. Ну, времени не було, можливості не було. Ну, потім раніше не брали вроді. Ну, а зараз пішли служити. І служив строкову службу, лишився за контрактом. Був старший повар, потім пішов в школу прапорщиків, закінчив, став командиром взводу забезпечення. І потім розформировували частину, і я звільнився. Згодом Василь став контрактником в 44-й артбригаді. Організувати освідчення Василю допомагали його друзі. Кажуть, підготовка була недовга, але інтенсивна. Як завжди, в нашій бригаді все робиться на вчора. В 19:00 дзвонить до мене молодий і каже, я би хотів одружитися. Я чуть в обморок не впала. Я кажу, то ж як одружитися? Ну, хотів дуже сильну пропозицію зробити. Вчора ввечері, десь коло 20-ї години, він тільки купив обручку. Сьогодні зранку йому принесли квіти на КПП, тому що він з частини не виходив, все робили його друзі. Юлія запевняє, з радістю організують весілля молодятам просто тут, у військовій частині. Військова частина може собі дозволити зробити для них весілля, в нас є клуб військової частини, ми можемо їх і розписати, я думаю, це не буде проблема, є музиканти, можемо заграти, зробити собі такий невеличкий бенкет, невеличке весілля. На запитання про плани щодо майбутнього наречені відповідають з посмішкою та в один голос. Побачимо.